Отже, друзі, наступний вихід до співочими птахами. Чуєте, як співа синичка? Як навесні. Я брав з собою соїхи, але соїхи не встановлював ще. Прийшов я зазвичай зранку, але поки ще птахів не бачив. Взяв сьогодні з собою я снігуря, так, щоб він трохи поспівав. Двох щігликів, Чижика і Чечика. Репала не брав з собою. Був у мене ще один вихід за птахами, але там було дуже велика купа синичок, бо я туди встановив соїхи. Їх було дуже багато. То поки я соїх не ставив. І той раз, коли я виходив, бачив зграю величезну, величезну в'юрків. Тобто на мобільний телефон я записав, зробив запис в'юрка. Ну, побачимо, що у нас із того вийде. Тобто якось так. Подовжили мені лікарняний, бо мене, якщо лежачи, праву ногу я підняти не можу. Ліву то я піднімаю більш-менш, ну, задовільно. А ліву, на превеликий жаль, не можу. Тобто мені ще подовжили лікарняний, але потрібно вже виходити на роботу, працювати, бо так потрібно. Ото такі справи. Ну що, без зайвих слів, попередній вихід, попередній, був невдалий, як ви побачили відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно виставляти відео, де була величезна польована кількість синичок, там приблизно близько 20, може і більше. Це я там встановив соях і даремно. То будемо переглядати, що у нас сьогодні із того буде. Сьогодні тепло, вітер трохи, але тут вітру майже немає, захищають дерева. То побачимо, як буде сьогодні, не знаю. Чи будуть співочі птахи, чи не будуть. Є ще думка така, щоб полювати канарейчного в'юрка. Я залишив з того року самку канарейчного в'юрка. Вона в мене є. Почуває себе добре. А напишіть, будь ласка, в коментарях, коли вже можна буде починати ловити, полювати канарейчного в'юрка. Хочу трошки весну потримати його, послухати, як він співає, та випустити на волю. А то якось так. На наступному тижні мені ще потрібно сходити, зробити снімок хребця і звірити з попередніми. Ну, що ж, з цим потрібно вже навчитися жити. О, снігуря, як мене гарно тюкає. Ото якось так. Все, не буду довго балакати. Переглядаємо відео далі.
Не знаю, друзі, чи знімала камера, мабуть, ні. Але чижик, чижик, чижовка, чижик, чижовка і ще один чижик. Ну, оце сьогодні хоч щось, а то взагалі нічого не було. Було дуже сумно. Тож, якось сьогодні трохи птахів у нас є. Продублюю відео. Не знаю, чи на камеру було, мабуть, сів акумулятор. Чижик. Ще один чижик. Чижовка. Такий непоганий чижик. Чижовочка. І ще один гарний чижик. Це так лов. Я стояв біля сітки, змінював акумулятор, не побачив, як прилетіли чижи. Я вже побачив, як вони встрявали. Я не знаю, якщо чесно, чи камера записала щось, камери не гаразд. Вона то вмикається, то вимикається. Я начебто вмикнув, але не зрозуміло, чи був запис, чи ні. Але 4 чижа, 2 чижовки сьогодні у нас є. Звісно, чижиків я відхарчую та випущу. А чижовок я вже випустив тільки що. Ну що, 3 рази я був на лобо. Перший раз був повний нуль. Другий раз було величезна купа синичок. Напишіть в коментарях, чи виставляти це відео, чи не потрібно. І зараз 6 птахів, чижиків. 4 чижика та одна чижовка. Ну, чижик я випустив, він вискочив з рук. То якось так. Це так несподіванка. Снігурка прилетіла, сидить на дереві. Не можу камеру підняти іншої, бо вілки заважають. Я чую снігу, ква-ква-ква-ква. Коли бац, щось на дереві сіло. Снігурка сіра. Прилетів щілик, один сидить наверху, думаю, погадає. Кілік, а спускатися не хоче. Один-один. О, переплікається, розвернувся. Отже, халепа. Сидів щілик, вже трохи перепускався, а тут якісь люди почали ходити щось шукати. Чи металобрух шукають, чи хто знає, що вони там ходять. Звісно, щілик полетів. Чудово. Поки налаштовував камеру, потрапив ще один чижик. Сюсючечки. Висить тут бідолага. Ще один чиж. О, друзі, 2 чижика прилетіли. Бамс, один є. І... О, і другий є. Ходімо переглянемо. Ходімо разом переглянемо. Бо камера в мене тут. Щось з ней не гаразд. Ой, блін. Спина болить, капець. О, 2 чижика ще. Один. Такий слабий. О, ну другий трошки. Трохи розкравіше. Зараз випитаємо і випустимо їх. Обов'язково. Жоден птах нас не залишається. Ну що, ще 2 чижика.
Один чижик потрапив був тільки що. І прилетіло ще двоє. І оба чижа. А що ж так чижовокся немало? Так, випускаємо чижей. Це сьогодні у нас вже 4, 6, 7, 8, 9. 9 чижів. Так 9 чи 10? Ой, баба глуха. 9. Ну, опущаємо їх на волю. Тільки отак зараз, щоб можна було зробити шорт. Га, два чижуньки лежать. Оп, полетіли. А там в мене цілковитий жах. Сірі твої наліво, стільки ж їх тут потрапило самічок. Ну, як ж без цього. О, одна самостійна вискочила. Ще ось чотири. Зараз будемо випутувати, випускати, вони мені потрібні взагалі. І ще халепа під завершення. Одна синичка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Ну навіщо? Потрібно було вже збиратися. Тепер їх випутуй. Ну що, друзі, буду я завершувати ловлю на цьому, мабуть. Бо хочеться, якщо чесно, є бажання таке полежати, бо спину сконтузило. Я навіть не знаю, як я буду зараз шкандибати додому. Ну, якось дошкандибаю з перервами. Хотів було я закривати свій YouTube-канал по птахам поспівочим, або зробити б якусь перерву, можливо, ну, щось таке по співочих птахах. Бо, як ви бачите, з виходами в цьому році я щось не дуже, тому що Лікую спину, лікую, а воно щось ніяк, трохи ніяк. Але вирішив, що зачиняти, закривати канал я не буду. Хочеться щось змінити в якомусь іншому напрямку про співочих птахів. Є бажання таке, щоб
змінити канал замість полювання на спостереження за співочими птахами. Ну, дуже мені подобається спостерігати за птахами. Дуже мені хочеться таку гарну оптику, яка буде записувати відео, щоб я мог спостерігати за птахами на волі, а не полювати їх, особливо на вузьку. Було, звісно, бажання пополювати птахів на схованку, але, можливо, це згодом трохи буде. То на цьому все. Продовження відео обов'язково на каналі буде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та коментуйте, якщо вам подобається.